17 новеньких тролейбусів у Рівному – мрія, яка може стати реальністю. Сьогодні відбулося засідання робочої групи щодо впровадження проєкту «Міський громадський транспорт України у Рівному». Цей проєкт реалізує Міністерство інфраструктури України спільно з Європейським інвестиційним банком. Вже раніше участь взяли у ньому 18 українських міст, серед них і наші сусіди – лучани. У Луцьку вже курсує декілька нових тролейбусів, придбаних у рамках проєкту. Місто, без сумніву, зацікавлено в оновленні рухомого складу, щоб перетворити перевезення чи зробити перевезення громадян екологічними, ефективним транспортом, комфортним, міським. Для цього потрібно купити цей рухомий склад, для цього є різні варіанти. Тобто може місто закуповувати власними силами, але, зокрема, з останніми подіями, як ми бачимо, там вартістю газу, спроможність місцевого бюджету буде невеликою. Через це, за словами начальника управління транспорту і зв'язку Рівного, більшість міст України братимуть участь у проєкті «Міський громадський транспорт України-2». Рівне планує закупити 17 тролейбусів з автономним ходом до 15 кілометрів. Перевагу надають такому виду транспорту, адже його можна використовувати й там, де не прокладені тролейбусні лінії. Є можливість, зокрема, там підсилення чи продовження маршрутів, зокрема, наприклад, 3-го на мікрорайон Північний через залізничний вокзал по ділянках, які не мають контактної мережі, де так само може використовуватися автономний рух. Кошторисна вартість такого проєкту – 6 мільйонів євро. Саме ці кошти Рівне зможе отримати в кредит від Європейського інвестиційного банку на 22 роки – під 2%. Втім, це не остаточні розрахунки, запевняють управлінці, адже всі питання щодо вартості кредиту ще будуть обговорюватися. Та оновлення тролейбусного парку майже 20 тролейбусів – це чи не найбільший крок у цій сфері за останні роки. На сьогоднішній день в управлінні є 89 одиниць тролейбусного складу, з яких на ходу знаходиться 66. Якби ми, зрозуміло, що це є тролейбуси, які потрібно замінювати, якісь деталі, які чекають своєї черги, це дало би можливість нам оновити наш транспорт і, старий уже пішов би на списання. Допоки ж проєкт знаходиться на стадії обговорення. Вже за тиждень представники Рівного мають зустрітися з представником Європейського інвестиційного банку для обговорення технічних деталей. Іванна Власюк, Ангеліна Борак, Сергій Савта, телеканал ITV.